цьогорічні здобутки, розчарування і плани на майбутнє Франківський департамент комунальної політики, або, як кажуть у народі, комуналка ІФ, відзвітував перед громадськістю за рік своєї діяльності. За словами посадовців, 2018-й був плідним, адже вдалося здійснити декілька масштабних проєктів. Зокрема, найбільше комунальники пишаються відремонтованою площею Міцкевича та вулицею Лесі Українки, також освітленням центральних пам'яток архітектури. Кажуть, що навіть отримали декілька вагомих відзнак. Одна відзнака від міністерства за кращі, номінації «Кращі практики». Ми подавали на участь практику про створення безпечної, комфортної вуличної інфраструктури в місті. Другу відзнаку ми здобули за доступність якраз власне на цих двох центральних вулиць від громадської ініціативи «Доступно.UA». Це такі хороші показники, які кажуть, що справді ми рухаємося в правильному напрямі. Також департамент опікувався озелененням, ремонтом дворів, скверів та інших об'єктів. Щоправда, комунальники зізнаються, реалізувати задуми цього року вдалося лише на 30%. За останній час вперше зіштовхнулися з проблемою браку коштів. Бюджет на 2019 рік кращим не буде. Та незважаючи на це, планують реалізувати ще низку амбітних проєктів, як у середмісті, так і в мікрорайонах. Вулиця Курбаса наступного року буде, вулиця Крушельницької, в цій зоні точно ми повинні відремонтувати. З великих вулиць буде вулиця Івана Павла ІІ. Ми зробили на сьогоднішній день, є готових ще додатково 19 міжбудинкових проїздів. Дуже якісні проекти, дуже такі проекти, які точно стануть окрасою для нашого міста, і ми дуже сподіваємося, що будуть кошти. Аби завершити ремонт міжбудинкових проїздів та розпочати реконструкцію майже 20 нових, комунальникам необхідно близько 150 мільйонів гривень. Сума чимала, тож сподіваються, що місто таки зможе віднайти ці кошти. А ще у 19-му департамент планує впроваджувати у Івано-Франківську сортування побутових відходів. Нині вже передбачили гроші на закупівлю необхідних контейнерів. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.